Концерт, на який не змогли прийти люди, заради яких його організовували. Тимчасова івент-агенція, так жартома назвали себе друзі Насті та Євгена Чередників, той самої подружньої пари, яка в серпні у Греції зазнала трагедії на морі. Катер протаранив туристичний корабель, загинули четверо людей, в тому числі і Женя на прізвисько Кубік. Його дружина серйозно травмована, вона ще й досі лікується на чужині, а вдома чекає син. Женя молодший, йому трохи більше за рік. Кубік любив музику і футбол, писав цікаві рецензії та роздуми на ці теми, мав багато друзів серед музикантів Дніпра. Тож, найкращим способом допомогти родині загиблого друга і таким чином гідно із ним попрощатися, став концерт саме тих гуртів, які він любив. Заради цього на один єдиний концерт воз'єдналися три команди, які фактично вже давно не існують як творчі формації. «Тайна третьої планети» і «Друг мой грузовик» та «Осколки сна». Музиканти останньої взагалі живуть у різних країнах і не грали разом більше 10 років. Четвертий учасник заходу – сучасний гурт «Вагоновожатий». Концерт призначили на 8 жовтня у літньому театрі міського парку імені Шевченка. Він був повністю благодійним. Абсолютно всі учасники працювали над ним без гонорарів. Вартість квитка зробили фіксованою і всю зібрану суму, це більше 100 тисяч гривень, віддали родині Чередник. У суботу в Дніпрі була потужна злива, та відміняти захід нікому й на думку не спало. На концерт їхали не тільки з різних міст України, а ще й з Росії та Білорусі. Не самый веселый повод для концерта, но благодаря людям, которые его устроили, благодаря группам, которые сегодня соберутся, здесь очень тепло, и это вот прям ощущалось уже в поезде. И я могу сказать, что во всех 5 вагонах, которые ехали, были знакомые люди. Весь поезд ехал сюда, и были люди из Питера, из Киева. Я только что встретила человека, который прилетел из Минска на один вечер. Женя был неимоверно теплый и приятный человек. Мы с ним играли вместе в футбол в разных командах. Вот. И, в принципе, он был душа вот нашего такого мини-аматорского вот этого футбольного кружочка. Вот. Если бы не он, то заглохло бы все гораздо раньше. Он именно был таким мотором. Мы с ним виделись. Ну, в основном понятно, что так как я живу в Гатчине, в Ленинградской области, а он жил в Днепропетровске, мы с ним в основном общались в ЖЖ, потом в Фейсбуке. Ну, например, мы с ним виделись на концерте «Вагоновожатых» в клубе «Квартира». Прикольно, когда собирается группа, не то, что там им дают там, за реюнион, там, вот он там, условная штука баксов, а ради какого-то хорошего посыла. То есть это сейчас, наверное, немногие группы такое делают, когда на первом плане не деньги, а какая-то вот человечность.